В окремій кімнаті виставкової зали свої картини презентує художниця Ірина Гресик. Усі – замальовки під час подорожей. Напроти стінка – це подорожі мої на схід, це перша подорож до Індії, подорож до Індонезії і подорож до Непалу, яка була восени 2019 року. Вдруге Індію Ірина Гресик відвідала цьогоріч перед карантином. Тоді створила іншу серію замальовок. Індія настільки різноманітна, це і природа різна, і ментальність абсолютно інша, і архітектурні пам'ятники, якраз той регіон, де ми були більше, такий мусульманський регіон, і це дає відбиток на все. У великій залі експонується виставка картин під назвою «Арт Літо». Автори – як художники-початківці, так і майстри справи. Художниця-дизайнерка Лідія Коваль представила чорно-білі графічні роботи, а яскравих кольорів додала за рахунок LED-підсвічування. Це звичайна графічна робота, але вона з самого початку вже в задумі проєктується таким чином, як буде освітлення впливати на характер, на емоцію, яку передає картина. Тобто, задача кольорового світла в даному випадку – це посилити емоційний вплив роботи на глядача. Художниця Лариса Єрмак на виставці представила три витвори. Каже, вони для неї особливі. Створювались на березі Чорного моря у Криму. Дуже часто там бували, це одне і те ж місто. Ми часто бували у Севастополі, там я зробила багато пейзажів, етюдів. У мене свій стиль написання моря. І саме ці картини – це ось та точка відліку, з чого я починала свій власний стиль. На карантині шукала натхнення у мережі інтернет. Віртуальні подорожі надихали на створення картин. Виставки «Арт Літо» та «Акварель» експонуватимуться у Запоріжжі протягом місяця. Альона Анталуха, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.